Від початку опалювального сезону в Україні близько 7 мільйонів домогосподарств оформили субсидії на житлово-комунальні послуги. Середня субсидія житлова перевищує 1000 гривень. Для тих, хто не встиг ще її оформити, або ж має сумніви з приводу того, братися за цю справу чи ні, ми проводимо сьогоднішній ефір. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І ще раз про субсидії та міфи довкола них говоримо в прямому ефірі у темі на телеканалі «Поділля Центр». Для того, аби розвіяти міфи і більш детальніше проговорити про те, хто, коли і яким чином має право і може оформити субсидії, ми запросили у студію фахівця, начальника управління соціальних гарантій та компенсацій Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадима Дмитровича Маруняка. Доброго здоров'я, пане Вадиме. І перше моє запитання, все-таки, аби ви нагадали, хто має право на отримання субсидії? Ну, практично хочеться зазначити, що сьогодні в Україні існує єдиний механізм захисту сімей від такого стрімкого, скажімо так, можливо, передбачуваного, але, як завжди, несподіваного, а підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, а також на опалення. В основному, можна сказати, що це є левова частина затрат домогосподарства кожної сім'ї. Це є плата за опалення в осінньо-зимовий період. Тому на сьогоднішній день програма житлових субсидій, вона діє у нас з 95-го року. На сьогоднішній день прийнято значна кількість змін до цього порядку. Максимально спрощений механізм звернення громадян за отриманням субсидії. Ну і також слід зазначити, що єдиною сьогодні перепоною, щоб не отримати субсидію, є законодавством передбачено, це покупка, яка здійснена одною особою, яка зареєстрована, ну, скажімо так, членом сім'ї, які зареєстровані на житловій площі. Це здійснена одноразова покупка на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Або оплата певних послуг на таку суму. Тому в таких випадках, якщо протягом не пройшло від місяця, в якому здійснювалася така покупка, 12 місяців, як правило, в наданні субсидії можуть бути відмовлені. Але разом з тим, місцевими комісіями, які працюють в адміністраціях районних, в міських радах, передбачено можливість розгляду таких питань для таких сімей, які здійснили таку покупку. І у разі, там, скажімо так, наявності певних обставин, субсидія також може бути призначена, незважаючи на те, що сім'я придбала певну якусь дороговартісну покупку, чи це квартира, чи це покупка земельної ділянки. Є різні обставини, звичайно, і тому комісії, виходячи із конкретних обставин, які складаються в тих сім'ях, які здійснили такі покупки, також можуть прийняти позитивне рішення. Тобто, до прикладу, якщо родина, в родині сталася якась трагедія, необхідна була дороговартісна операція за межами області, де треба вже було, чи в столичній клініці, і це треба було за неї заплатити, тобто має право родина звернутися. Да, в такому випадку однозначно буде прийняте позитивне рішення. Крім того, хочу зазначити, що медичні послуги, вони є винятком в даній ситуації. Крім того, з вересня місяця також не впливає на цю суму 50 тисяч гривень послуги, які отримані особою як реабілітація, в тому числі і атовцям, які зазнали певних ушкоджень здоров'я, які здійснили, до прикладу, певну реабілітацію, або отримали якесь відшкодування з фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, такі види допомоги або благодійна допомога, вона не враховується, тому ми на це не звертаємо ніякої уваги. По суті, якщо комунальні витрати перевищують в середньому 15% щомісячно сукупного доходу зареєстрованих у будинку чи в квартирі осіб, ця родина має право на отримання субсидії. А якщо житло орендоване? Звичайно, на сьогоднішній день постановою, яка регулює механізм призначення субсидій, передбачено
також право звернення громадян, які отримують, які проживають в орендованому житлі, за отриманням субсидії. Ну, в такому випадку необхідно, звичайно, надати органам соціального захисту населення відповідний договір найма житлового приміщення або договір оренди. А тобто також обов'язково це має бути угода, офіційно орендоване да, житло. А також обов'язково підтвердити саме нарахування послуг житлово-комунальних на цих осіб, які орендують. Дякую вам за відповідь. Нагадую, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Я хотіла задати Хмельницького таке питання. Скільки днів автоматично перераховується субсидія? У мене отже третій місяць, і я не можу взяти субсидії. Що піду, нема. Питання зрозуміле. Хочу повідомити також, що всім громадянам, які зверталися з наданням субсидії і отримували таку субсидію в опалювальний період 2015-2016 року, на опалювальний період 2016-2017 року здійснюється автоматичне перепризначення субсидії. Тому на сьогоднішній день, згідно того моніторингу, яку ми отримуємо, по місту Хмельницькому на 100% завершений перерахунок субсидій, перепризначення субсидій за жовтень місяць. Ну, оскільки телеглядач зазначила, що вона вже протягом 3 місяців не може звернутися, я думаю, що тут є, звичайно, якийсь момент, який вказує на те, що саме управління не може по тій інформації, яку вони отримали, призначити субсидію. Що це може бути? Звичайно, насамперед, можливо, такий варіант, що відбулися зміни у складі сім'ї. Тобто, можливо, хтось зареєструвався, можливо, хтось, скажімо так, вибув із складу зареєстрованих одержувачів. Це може бути слугувати одною з причин того, що вчасно не можуть призначити субсидію. Можливо, не можуть підтвердити інформацію, скажімо так, про доходи громадян, які зареєстровані на одній житловій площі. Можливо, необхідно все-таки прийняти певне рішення, дообстежити сім'ю, можливо, хтось із тих, які зареєстровані, не проживають на цій житловій площі. Тому в такому випадку складається акт обстеження, і от щоб не враховувати цю особу, його доходи, оскільки він зареєстрований, але не проживає. В будь-якому випадку я рекомендую вам все-таки не просто підійти, запитати і отримати інформацію, що вам ще не призначено, але все-таки, щоб зазначили причину, чому така ситуація. От, в будь-якому випадку, якщо не чи ви може не можете, бути, чи може бути так, що власне рішення вже ухвалене по тій чи іншій родині, а просто немає роздруківки, де що там які суми призначені. Така ситуація також допускається, оскільки повідомлення друкуються, і оскільки відсутні сьогодні кошти, які би передбачали можливість через державне підприємство «Укрпошта» надіслати таке повідомлення кожному домогосподарству, кожній сім'ї. Тому такі повідомлення знаходяться в управлінні соціального захисту. От, і то людина підходить в управління і отримує таке повідомлення. В сільській місцевості ми вирішуємо таке питання шляхом надання цих повідомлень уповноваженим представникам сільських селищних рад, об'єднаних територіальних громад, соціальним працівникам, які доносять цю інформацію до сільських рад і розповсюджують серед мешканців населених пунктів. Ну, в місті дякую. Тут от є складність. 61 90 60, говоріть, будь ласка, ми чуємо вас. Алло, доброго дня. А звідки, будь ласка, чи має право родина на субсидію, якщо вона проживає в будинку, який не зданий в експлуатацію? Дякую за запитання. Порядком положенням про надання населенню житлових субсидій передбачено надання субсидії сім'ї, яка проживає в будинку, який не оформлений, скажімо, не зданий в експлуатацію, правильно зазначено, на підставі того, що це є індивідуальна забудова і індивідуальним забудовником ця сім'я має статус індивідуального забудовника. Таке рішення приймається, опять же, на комісії міської адміністрації.
місцевої адміністрації або виконавчого комітету міської ради. Тобто на комісію виноситься питання, як правило, позитивні рішення виносяться однозначно. В продовження теми. Довкола Хмельницького дуже багато садових товариств. Чи мають можливість люди, які постійно вже мешкають там, оформити субсидію? Чи до сих пір механізму такого немає? Механізм, він передбачений і полягає в тому, що субсидії призначаються зареєстрованим на житловій площі громадянам. Тобто громадяни мають бути зареєстровані до певного житлового приміщення. Оскільки на сьогоднішній день в тих садово-городніх кооперативах, там, да, садово цих, люди проживають там, але не зареєстровані, тому призначити субсидію, хоча і користуються послугами з електроенергії, з газопостачання, водопостачання, але не зареєстровані. Тому по закону призначити субсидію громадянам, які проживають, але не зареєстровані в житловому приміщенні, немає на сьогоднішній день можливості. Проте хочу зазначити, що вже перші випадки призначення субсидій, от іменно на таким громадянам, у нас вже є, але ми призначаємо тільки тоді, коли вони вже там зареєструються. Тобто сьогодні існує механізм переведення, скажімо так, будинку садового в житловий. Угу. Такий механізм є. Тобто ті дачі, які громадяни на сьогоднішній день переводять в житлові приміщення, там реєструються, от, і тоді звертаються до субсидії. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати таке питання. 2 листопада я подала заяву на субсидію і, звісно, декларацію. Спеціаліст, який приймав у мене документи, сказав, що мене викличуть на комісію, і яка буде вирішувати, чи надати мені субсидію, чи ні. І до сьогоднішнього дня я не отримала ніякого виклику на комісію і ніякої відповіді. Можете що сказати, робити? Звідки ви? Це Хмельницький, це район? Це район Раково, місто Хмельницький. Дякую. Вадиме Дмитровичу. Я хочу однозначно зазначити, що підстав для виклику на комісію на сьогоднішній день в органах соціального захисту немає в даних ситуаціях. Можливо, людина зверталася на і підкреслив у своїй заяві, що її справа потребує розгляду на комісії, але ми не практикуємо і не вимагаємо, і жодним документом не передбачено запрошувати людей на комісію. В даному випадку це міська рада, міськвиконком, там де проводиться комісія, от для того, щоб вони були присутні на цій комісії. Таких правових підстав на сьогоднішній день немає. Що тобто, робити людині? Я так розумію, даному, людина чекає людина призначення чекає результат. Результату, це, так? Це доречно, да. Вона очікує результат, чи буде призначено, чи не буде призначено. А от, тому, як правило, ті комісійні справи, які потребують розгляду, відповідно, на кожну справу складається акт обстеження державним соціальним інспектором, який працює в місті Хмельницькому. Є відповідний відділ державних соціальних інспекторів, знаходиться на, по адресі Інститутська, 18. Відповідно, там складається акт, вся справа виноситься на розгляд комісії міськвиконкому і в такому і там приймається вже конкретне рішення з тої чи іншої підстави надати чи відмовити у наданні субсидії. Тому я думаю, що зробити? Що треба зробити цій людині? Ну, місяць таки, вже пройшов. Місяць, да, вже на вийшов, скажімо так, ну. Філія міського управління знаходиться по адресі місто Хмельницьке, вулиця Шевченко, 99. Ну, моя рекомендація – звернутися туди. Якщо не буде вирішуватися питання, то я запрошую до себе на прийом Майдан Незалежності 1, і ми вже будемо предметно розглядати, в чому затримка. Можливо, рішення про призначення субсидії прийнято. Тому зараз відбувається процес нарахування субсидії. Він полягає в тому, що фахівцям управління соціального захисту населення Хмельницького, ну, в даному випадку Хмельницької міської ради, необхідно зібрати інформацію про доходи, які отрималися от, конкретною сім'єю в 15-му, за 2015 рік, а також отримати інформацію від усіх організацій,
які надають житлово-комунальні послуги, в даному випадку от, конкретні цій сім'ї. І вже на підставі всієї інформації ми зобов'язані призначити субсидію протягом 10 днів після того, як ми цю всю інформацію зберемо. Звичайно, є затримки, і вони полягають в тому, що нагрузка на фахівців управління соціального захисту населення порівняно з 2014 роком збільшилася майже у 10 разів. Тобто, якщо в опалювальний період 2014-2015 року у нас отримували субсидію близько 35 тисяч домогосподарств області, то на сьогоднішній день ця цифра становить вже 234 тисячі. Тобто ми підходимо до того, що майже, а очікуємо ще звернення, от уже спочатку. До речі, скільки вперше людей, скільки родин звернулося вперше з початку цього опалювального Лише періоду? Лише з початку цього року близько 50 тисяч вперше звернулося за наданням субсидій. От, протягом, скажімо, з травня місяця ми фіксуємо такі нові звернення. От, і відповідно 200 тисяч ми перепризначаємо. Перепризначаємо щомісячно, відповідно до минулорічних звернень. Тобто оцей весь контингент ми розраховуємо, що це буде близько 280 тисяч от, одержувачів субсидій. Їм буде субсидія така призначена в цілому до травня місяця, до закінчення опалювального періоду. А от ось травня місяця ми маємо всім перепризначити знову ж таки субсидію на неопалювальний період, який буде у нас, і відповідно на опалювальний період уже 17-18 років. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. Я Євгенія, я жителька Хмельницького. Скажіть, будь ласка, скільки кубів дають на квадратний метр? І чи на кухню, на коридор теж дають, чи ні? Дякую. Ми, я так розумію, йде мова про опалення, про обігрів приміщень. Да, ну це, звичайно, питання тарифів, але я хочу зазначити, що на кухню-коридор, яке прозвучало запитання, На загальну чи на житлову площу на нараховують? На опалювальну площу, а оскільки кухні коридори входять в опалювальну площу, тому ці приміщення, вони також включаються під час розрахунку на субсидію. А в цілому, соціальне рішення встановлено відповідною постановою Кабінету міністрів України, встановлені соціальні нормативи користування житловою площею та комунальними послугами. Відповідно до цієї постанови, постанова номер 409, якою, зокрема, передбачається, що при призначенні субсидії враховується 13,65 метра на одну особу під час розрахунку субсидії на опалення. Враховується опалювальна площа 13,65 квадратних метрів на одну особу, яка зареєстрована. Тобто, якщо дві особи зареєстровано, відповідно, ця цифра збільшується в два рази. Да. Угу. І додатково 35,22 метра квадратних на всіх зареєстрованих в житловому приміщенні. Тобто, якщо, скажімо так, одна особа, значить 13,65, додати 35,22 квадратних метра, ми отримаємо 48 квадратних метрів, там ще, да, це буде опалювальна площа, на яку буде призначатися житлова субсидія. Дякую за відповідь. Нагадую, працюємо для вас в прямому ефірі. Сьогодні говоримо про субсидії 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я теж хочу запитати, що мені, я живу в селі, і мені в торік було 384 квадратний метр, це мені мало все одно було, а зараз вже 300. А, взагалі, це 300 кубів на хату, це взагалі, я навіть не знаю, як це палити. От я зараз сиджу 16-15 градусів в хаті, і 15 кубів є в сутку в мене. А? То як це я можу випалити, от ці 300 кубів? А якщо мороз буде сильніший, як вижити? Я не годна, ломать не можу рубати, не годна до плити носити, саме я одна. Взяли, зменшили такі куби. А? То що ти його зробив? То дайте мені, хай мені буде більше проплатити, там на тих 100 рублів чи що, ну дайте мені хоч ще якісь 100-150 кубів. 15 кубів саме менше треба пропалити хату, а? В день. А мені дали 300 кубів. І як бути, замерзати? Я можу нереально, оце 300 кубів, це нереально. Я можу прокоментувати дане питання.
Суть його полягає в тому, що, ну, на жаль, повірте, органи соціального захисту населення не мають ніякого відношення до тої тарифної політики і встановлення тих нормативів, які, зокрема, на користування опалення природним газом, яке на сьогоднішній день відбувається в державі. Так, дійсно, до травня 2016 року були встановлені нормативи користування природним газом, який використовується на опалення, у розмірі 7 кубічних метрів на метр опалювальної площі. Тобто, відповідно, було 7 кубів газу на метр опалювальної площі. З травня місяця цей норматив зменшений до 5,5 кубічних метра на метр опалювальної площі. Тому в порівнянні з минулим роком ми маємо іншу соціальну норму. Тому ми вже виходимо із того, що призначаємо субсидію на соціальну норму. Відповідно, площа помножена на діючий на сьогоднішній день 5,5 кубічних метрів на метр опалювальної площі. Тому, повірте, це не є вина органів соціального захисту населення. Да, звичайно, слід врахувати те, що в минулому році були, скажімо так, кліматичні умови більш, в порівнянні до цього року, більш теплі. Тому, причому норма була 7 кубічних метрів. Станом на 1 травня майже у всіх одержувачів субсидій накопилися залишки невикористаної суми субсидії, от які в подальшому, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, були повернуті до державного бюджету. Але щоб люди правильно розуміли, це не були живі гроші, це були просто, скажімо так, суми, які ми нараховували субсидію, потім вона була не використана, відповідно цю субсидію було повернуто кожному одержувачу субсидії, який використовує природний газ на опалення, було на рахунку залишено суму 687 гривень, тобто в еквіваленті 100 кубічних метрів. Тобто в неопалюваний період з травня по жовтень ці 100 кубів було, скажімо так, даровано за ту економію, яку людина здійснила в опалювальний період. На жаль, всі решта залишки були повернуті. І це було передбачено відповідною постановою Кабінету міністрів України. Про соціальні норми і гарантії говорили, зокрема, і тиждень тому на засіданні Кабінету міністрів. Прошу пряму мову прем'єра, аби режисер нам показав. І далі ми продовжимо дискусію в студії. Будуть підвищені мінімальні соціальні стандарти, відповідно, трошки більше, ніж на 10%. Я розумію, що це невеликі кошти, але все ж таки це крок вперед. Окрім того, зазначу, що з 1 січня 2017 року, так як ми і обіцяли, з 1 січня відбудеться зростання мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Це вдвічі. Ми вважаємо, що це тільки перші кроки, які дадуть можливість нам змінювати якість життя людей. І наше завдання, яке стоїть перед урядом, полягає в тому, щоб розвивати національну економіку і все, що ми заробили, віддавати людям. Хочу показати декілька цифр, які є наслідком прийняття наших рішень. Так відбувалось підвищення стандартів. Якщо ви пам'ятаєте, з 1 травня відбулось підвищення 5%, незначне. Потім ми прийняли рішення про те, що з 1 грудня підняти, провести це підвищення на 10%. Відповідним чином ми забезпечили в цьому році за рік зростання на рівні 16,1%. От так це буде виглядати щодо підвищення самого прожиткового мінімуму. Зараз ми бачимо прожитковий мінімум для різних категорій, і в середньому це зростання буде відбуватись з 1 грудня для працездатних осіб плюс 150 гривень, 158 гривень для дітей віком від 6 до 18 років, і люди, які втратили працездатність, це буде плюс 117 гривень в цьому місяці, вже в грудні місяці. А відповідним чином відбудеться підвищення мінімальної заробітної плати і посадових окладів, в тому числі і першого тарифного розряду. І так, з 1 грудня
2016 року заробітна плата вже буде дорівнювати 1600 гривень. Хочу підкреслити, що зараз вона дорівнює 1450 гривень. Тобто мінімалка в грудні зросте на 150 гривень, а вже з 1 січня буде подвоєна, тобто з 1600 до 3200. Відповідним чином посадовий оклад першого тарифного розряду, ви теж бачите, буде дорівнювати вже 1335 гривень, а з 1 січня вже буде дорівнювати 1600 гривень. Тобто відповідне зростання буде забезпечено. Вадиме Дмитровичу, з огляду на підвищення мінімальної зарплати, мінімальних соціальних виплат, чи треба буде людям звертатися за перерахунком субсидій, які вже отримали, чи ці всі процеси відбуватимуться автоматично? Всі процеси, які пов'язані з підвищенням прожиткового мінімуму, зокрема з 1 грудня 2016 року, будуть відбуватися автоматично, без звернення громадян. Ми вже перерахували і в грудні виплатимо підвищені розміри державної допомоги сім'ям з дітьми, одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям, а на дітей, які отримують допомогу, які знаходяться під опікою, піклуванням. Тобто отакі всі розміри соціальних виплат, в тому числі пенсії, які пов'язані із прожитковим мінімумом і його зростанням, будуть перераховані і будуть виплачені вже громадянам в нових розмірах. А субсидії? От збільшилися субсидії, доходи, відповідно, людина мала би показати. За нині діючим механізмом дохід для призначення субсидії береться за минулий рік, за 2015-й. Тобто тому, ні до кого, нікому звертатися не треба буде? Нема потреби звертатися, всі призначені субсидії, вони не будуть перераховуватися, вони будуть такі, як такі, які станом на 1 листопада, якщо люди вже отримали нові повідомлення, оскільки, от, зокрема, якщо ми будемо говорити по місту Хмельницькому, в жовтні трошечки менші були розміри субсидії, оскільки опалення було включено, скажімо так, початок опалювального періоду відбувся з 12 жовтня. А от тому отримали повідомлення за жовтень, за листопад сума субсидії збільшиться, зокрема на опалення, в зв'язку з тим, що був повний листопад, повний місяць. Тому дякую за відповідь. 619060. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Не чують нас. Вадиме Дмитровичу, скажіть, будь ласка, а от зараз дуже багато є різноманітних міфів довкола призначення субсидій. Алло. Алло, є нас дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. Якщо один член родини, студент, прописаний в гуртожитку другого міста, приїжджає додому 3 місяці канікул, то як для родини? Чи підлягає субсидії, чи ні, родина наша? Якщо ще хтось зареєстрований з вами, да, крім студента? Як? Ну, крім того, що він зареєстрований в іншому місці, тому, коли ми будемо призначати субсидію, ми будемо враховувати лише склад сім'ї, за даною адресою, які на тих осіб, які зареєстровані. Зрозуміло. Ясно, якщо він там прописаний, приїжджає додому, все літо вдома, 3 місяці зимові канікули, це не враховується, так? Не враховується. Субсидія призначається на зареєстрованих в житловому приміщенні громадян. Він не зареєстрований, тому без нього ми призначаємо субсидію і без його доходів, до речі, хочу зазначити також. Да, він студент, він отримує там певну стипендію, напевне. От, тому ті доходи, а якщо він не користується тут послугами тільки от на канікули, то, на жаль, ми призначити субсидію з його урахуванням на 3 місяці не маємо на сьогоднішній день такої можливості. Дякую за відповідь. Пане Вадиме, є дуже багато міфів, чуток довкола призначення субсидій. Я би попросила, щоб ви все-таки їх розвіяли або ж підтвердили чи спростували ті чи інші твердження. Кажуть, що субсидію доведеться повертати, а її оформлення може перешкодити продажу квартири, будинку чи оформленню спадку. Чи так це? Ні в якому разі.
поширюється така інформація. От, до речі, сьогодні був на прийомі громадянин, який, от, зокрема, скажімо так, підтвердив таку інформацію, зазначив таку або озвучив таку інформацію. Я хочу зазначити, що ні в якому разі субсидія при продажі квартири, будинку не буде повертатися. Вона є безповоротною за даних обставин, зокрема, щодо продажу. Тому держава в ніякому разі на сьогоднішній день не буде вимагати суму, повертати суму призначеної субсидії іншій сім'ї, яка раніше там проживала. Разом з тим, треба принести заяву або ж повідомити органи соціального захисту, що ця квартира продана, да, там інші власники. Безумовно. Якщо змінився власник, то попередній власник має повідомити, щоб йому прикоротили виплати, скажімо, перерахування коштів на організацію, яким дають житлово-комунальні послуги, суму субсидій. От. Я хотів би також зазначити, що є випадки, коли громадяни повертають суму надміру перерахованої субсидії. В якому випадку? Коли була скрита певна інформація про доходи або про, скажімо так, про коли був хтось зареєстрований додатково, була призначена субсидія, нас не повідомили про те, що хтось новий з'явився, то в такому випадку, звичайно, якщо ми будемо перепризначати субсидію без звернення громадянина і отримуємо інформацію про те, що протягом отримання субсидії хтось додатково зареєструвався відповідно, в такому випадку можуть бути прийняті рішення щодо повернення надміру, хоч ще раз підкажу, не всієї суми субсидії, а лише тої частини, яка була перераховано, переплачена. Угу. Да. Або хтось, скажімо так, помер, або знявся з реєстрації, також треба необхідно повідомити органи соціального захисту населення про зміни, які відбулися у складі сім'ї, на яку було призначено субсидія. Дякую за відповідь. Нагадую, працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60. Чекаємо на дзвінок. Говоріть, будь ласка. Бути в селі. Алло, алло. До города я не буду претензій мати, щоб мене вписували туди. Якщо дочка буде оформляти субсидію. Можна ще раз повторити запитання? Як можна так от, щоб оформити субсидію мені в селі? Я так розумію, людина не прописана в селі, живе чи там. Чи можна мені оформити субсидію якось? Я інвалід другої групи, але проживаю в селі, але не зареєстрована. Всі документації на мені. Ну, в даному випадку єдиним шляхом вирішення вказаного питання щодо призначення субсидій може бути тільки наявність договору найма або оренди житлового приміщення. Виключно тільки для громадян, які орендують або винаймають житло, передбачений механізм призначення субсидії не за місцем реєстрації, а за місцем фактичного проживання на підставі договору оренди. Ну, тут дочка і мама, я думаю, що, як на мене, слід змінити місце реєстрації. Якщо ви проживаєте постійно в селі, то необхідно знятися з реєстрації в місті Хмельницькому і зареєструватися до житлового будинку у сільській місцевості. Дякую за відповідь. Ще один з міфів, який стверджує, що необхідно використовувати в повному обсязі газ, воду, тепло, інші комунальні послуги, на які нарахована субсидія, бо в іншому разі її перестануть надавати. Чи так це? І що є насправді? Насправді я хочу зазначити лише пункт постанови Кабінету міністрів України, який стверджує або говорить про те, що громадянам, яким призначена житлова субсидія, ці громадяни сплачують фактичну вартість використаних послуг з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, чим менша сума фактично використаної послуги, тим громадянину менше буде необхідно доплачувати до, скажімо так, тої обов'язкової оплати, яка буде встановлена. Тому економія, вона відіграє важливу роль в даному випадку. Якщо будуть зекономлені відповідні кошти за використану послугу, то таким чином за рахунок коштів, які будуть перераховані як субсидія, громадянин в наступному розрахунковому періоді може сплачувати меншу суму
тої ж самої обов'язкової плати. Тобто, то є зекономлені гроші, і ними необхідно скористатися в подальшому при оплаті тої чи іншої послуги. Візьмемо, до прикладу, опалення от, по місту Хмельницькому. Да? От всі вивісили на будинках, де є будинкові лічильники, відповідну плату кожному домогосподарству. Людина, яка отримує субсидію, має призначену субсидію, вона оплачує, їй необхідно оплатити 1200 гривень, в неї призначена субсидія на соціальну норму її житла 1400 гривень, відповідно, вона за, скажімо так, за жовтень місяць, вона нічого не сплачує. В даному випадку. Дякую за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, суму субсидії, якщо не працюючи один член сім'ї, то раніше рахували 1600, а зараз ніби чув я 3200 з нового року. Суму заробітку. Да, я зазначав, що для призначення субсидії ми застосовуємо період доходу за громадян за 2015 рік. При цьому, якщо у 2015 році у особи відсутні будь-які доходи, то її дохід буде взяти на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатної особи. Це 2756 гривень. Тобто в минулому році це було один прожитковий мінімум, в цьому році ми застосовуємо до таких осіб, у яких відсутній будь-який дохід, застосовуємо два прожиткових мінімуми для працездатної особи. Тому в даному випадку буде взята сума на рівні 2756 гривень. Тобто, по суті, це свого роду стимул тим, хто не працює легально, да, оформити свої стосунки з роботодавцем легально, адже в іншому випадку або він покаже хоча б мінімальну зарплату свою, але реальну. Але ми будемо брати фактичну зарплату. Меншу, фактичну, угу. Да. А не цей от завишений, скажімо так, такий норматив. Тобто, чи то на півставки, чи то мінімальна ставка, але реальні доходи. Да. І це буде краща ситуація при призначенні субсидії, оскільки таким чином будуть братися в дохід фактичні розміри отриманих доходів, і відповідно буде більша сума субсидії, ніж якщо людина не отримує цих 2756 гривень. Дякую за відповідь. Пане Видиме, по суті, ми проговорили ще той міф, розвіяли той міф, що якщо людина не працює і працездатного віку, то така родина, до складу якої входить така людина, не може, да, отримати. Може, може отримувати, але, однозначно, але її дохід рахуватиметься буде, да, на рівні 2756 гривень. Тому це, звісно, є стимулом для того, щоб оформити свої трудові відносини. В тому числі хочу сказати, що от та зарплата, яка була озвучена прем'єр-міністром України у розмірі 3200 гривень, тобто вона не вплине ніякому разі на сьогоднішній день на одержувачів, хто вже отримує субсидії, або ті, які будуть отримувати субсидію, навіть звернуться в минулому році, оскільки якщо будуть такі звернення у нас у 2017 році, наступному році, дохід буде братися за 2016 рік, в якому, відповідно, такої суми зарплати людина не отримувала. Якщо вона там працювала, допустимо, на мінімально, отримувала там 1500 гривень, то в 2016 році, то якщо буде звертатися до нас у 2017 році, ми будемо брати дохід за 2016 рік. Тому ця сума 3200 буде вплине лише, коли будуть такі звернення у 2018 році. Прошу режисера дати нам пряму мову прем'єра і далі продовжимо розмову про субсидії. Щоб всі все зрозуміли, в місті є 100 будинків. В 50 будинках є лічильники, в 50-х немає. Раніше тим, у кого є лічильники, їм нарахували тепло об'єктивно, все по лічильникам, яка має бути. А решті 50% по нормативам. І з цими нормативами є поле для того, щоб хтось цим зловживав. Для того, щоб уникнути цих зловживань і не дати на місцях цим зловживати, уряд прийняв рішення, що нарахування решті 50% будинків, в яких немає прибору обліків, буде за середнім показником тих будинків, в яких такі лічильники є. Тобто фактично в місті ж одні і ті ж погодні умови, як правило.
У нас же немає там різних погодних умов в одному і тому ж місті. Це буде означати, що тарифи будуть об'єктивні для всього міста. І паралельно ми даємо завдання Нацкомісії дожати питання, щоб всі теплокомуненерго поставили лічильники. Таким чином ми не дамо можливості їм маневрувати і нараховувати там баснословні цифри, використовуючи якісь норми, коефіцієнти і все інше. От я хотів би це уточнення, щоб всі зрозуміли, що будуть брати показники лічильників в тому місті, в якому будуть такі нарахування відбуватися. Вадиме Дмитровичу, а чи будуть змінені підходи до нарахування субсидій за тепло з огляду на ті зміни, які ухвалив Кабмін? Ну, допоки що у нас змін немає, не відбувається. Тобто нашим діючим положенням не передбачено здійснення перерахунків от за ту ситуацію, яка буде розвиватися в зв'язку з цими усередненними тарифами, які будуть застосовані до мешканців будинків, які не обладнані будинковими приладами. Лічильниками, да, приладами. Mm-hmm. Тому поки що ми нараховуємо субсидії на загальних підставах без тобто, цих нових. Єдині новації в порівнянні з минулим роком – це зменшена соціальна норма, mm-hmm. так? Відповідно, там, де є будинки, де будинки обладнані, ми враховуємо відповідно вартість однієї гігакалорії, яка встановлена на рівні 1227 гривень, якщо я не помиляюся. Відповідно, по підприємствам теплопостачання, це західна котельня теплокомуненерго, там орієнтовно по теплокомуненерго 27 гривень 93 копійки, по західній котельні на 3 гривні менше. От. Ну і, звичайно, усередньований показник, який будуть ці підприємства виставляти громадянам, які, звичайно, це не буде стосуватися, звичайно, одержувачів субсидій. Ті, які не отримують з якихось підстав субсидію, можливо, а за великими доходами, будуть, звичайно, це все справедливо, будуть сплачувати цю середню вартість. Тому що у нас є такі ситуації, коли ми самі от визначаємо, в принципі, ця інформація є в підприємствах, коли, скажімо так, за жовтень місяць по будинкам, де є, які обладнані лічильниками, вартість одного квадратного метра становила, до прикладу, там 15-18 гривень, а виставляють людям плату по 27 гривень, по 28. Тому дійсно це не є справедливим, скажімо так, в цьому підході. Тому я думаю, що це. Ну, в обласному центрі майже всі будинки наразі обладнані. Ну. Є. Чимала кількість, да. Чимала але частина. Це не скажеш, зокрема, щодо міст обласного значення Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова, Славута, то є там, тобто ще не 100% обладнання. Да. Міфи щодо субсидій і банків, пов'язані з банківською сферою. Я спробую об'єднати два міфи і в одне запитання. Ширяться чутки, чи то інформація, що громадяни можуть втратити право на отримання субсидій, якщо будуть купувати валюту в банках і якщо в них на депозиті лежать певні суми. Чи так це? На сьогоднішній день, знову ж таки, будемо розвіювати ці міфи. Наявність депозиту у членів сім'ї, які отримують субсидію, або які претендують на її отримання, або, скажімо так, покупка валюти ніяким чином не впливає на право і на визначення розміру житлової субсидії. От. Проте питання, звичайно, дискусійне, воно не зря піднімається, от, оскільки є ймовірність того, що можуть бути прийняті певні рішення стосовно, скажімо так, депозитів. Якщо людина має депозит і від цього має там 100 тисяч гривень чи 200 тисяч гривень на депозиті, вона може спокійно. Вона може отримати певну і заплатити за ту чи іншу послугу. Тому держава не повинна, скажімо так, дотувати такі сім'ї, які мають значні кошти. Звичайно, це я кажу, це йде зараз дискусія на центральному рівні, зокрема. От щодо це не може бути звичайно депозит. 5-10 тисяч. Ну, це, звичайно, мізер, оскільки там місячні виплати будуть незначні. Але якщо дійсно значні кошти, то кошти знаходяться на депозиті і щомісячно йдуть плата за відсотки за користування, там банк сплачує. Да? Тому можливі такі. Ну, на сьогоднішній день, знову ж таки, щоб не вводити в оману, людей хочу зазначити, що депозити ніяким чином, наявність депозиту ніяким чином не впливає на право сім'ї на отримання субсидій.
Вадиме Дмитровичу, є в нас і такі родини, які мають право на пільги з оплати комунальних платежів. На кого? Чи завжди розповсюджується на все помешкання, на всю родину пільга, чи лише на ту людину, хто безпосередньо має право на пільгу? І хто вправі визначити, ця родина отримуватиме субсидію, а чи пільгу за сплату комунальних послуг? Однозначно, що рішення має бути прийнято родиною. Да, дійсно, з 1 травня поточного року урядом було прийнято рішення про те, що при наданні житлової субсидії, пільги на житлово-комунальні послуги в цій родині не нараховуються. Не нараховуються конкретному пільговику, скажімо так, або членам його сім'ї. А хочу зазначити, що при наданні пільг ми враховуємо ту ситуацію, що пільга може поширюватися. Якщо пільговик у нас чоловік, до прикладу, то пільга буде поширюватися на дружину, а також на дітей, яким не виповнилося 18 років. От. Якщо при наданні субсидії, ми враховуємо, скажімо так, доходи всіх зареєстрованих на житловій площі громадян, а також, відповідно, враховуємо соціальну норму, яка надається для кожного члена сім'ї. Тому є різні ситуації. Зокрема, такий приклад приведемо, якщо у нас є старша сім'я, до прикладу, батьків, да, чоловік, дружина, вони є пільговиками, є учасниками війни, мають статус, учасниками бойових дій. Пільга поширюється на дружину, на чоловіка, тобто це, до прикладу, дідусь і бабуся, да, вони користуються пільгою 75%. І поруч проживає разом на одній житловій площі молода сім'я, вже їхні діти, внуки, до прикладу, то пільга поширюється виключно на двох осіб. Або якщо це один пільговик, і він один, і немає в нього подружжя, то пільга поширюється виключно на нього. Тому молода сім'я в такому випадку не користується пільгою. Вона має право звернутися за отриманням субсидії? За отриманням субсидії має право, і в даному випадку це буде кращий варіант, оскільки під субсидією буде враховано соціальна норма всіх зареєстрованих. А під пільгу буде тільки в даній ситуації врахована лише соціальна норма, яка надається конкретному пільговику. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Я хочу вас таке запитання запитати. От в мене лічильник на будинку, 14-етажний будинок у нас, і ми поставили собі лічильник. У мене зараз за цей місяць, за листопад, 1162 гривні за опалення, це 45 квадратних метрів. Дали мені субсидії 775 гривень. Що це за така соціальна норма маленька? Це яка температура розрахована в квартирі? От в мене при такій оплаті в мене 20 градусів. Но в нас 14-етажка, йде подача тепла зверху донизу. Нижні квартири взагалі по 16-15 градусів. Нижні етажі. Що ви порадите в такому випадку? В даному випадку було враховано виключно норматив площі. При наданні субсидії враховується норматив площі. І, відповідно, вартість однієї гігакалорії, яка використовується в цьому будинку, до речі, там також застосовуються при призначенні субсидій коефіцієнти етажності будинків. Тому такий механізм, на жаль, температурний режим в даному випадку враховувати згідно при призначенні субсидії немає можливості, оскільки відсутній певний механізм, взагалі будь-який механізм, ми не враховуємо температурні режими, які на сьогоднішній день. Що б ви порадили зробити? Без порад, тут призначена субсидія. Ті норми, які держава встановила? Наскільки, да, я зробив 1100 гривень, да, зазначили. 1200. Дещо 200, за мінусом субсидії, 700 гривень має людина доплатити за цю послугу. Якщо температура нижча, там 20 градусів, що мали би зробити ті мешканці? Чи можна звернутися до комунального підприємства, аби комісійно визначили і перерахували їм суму? Можна, звичайно, звертатися, але у випадку, якщо температура в помешканні менше, якщо я не помиляюся, 16 градусів, тоді, відповідно, є звернення на підприємство,
або в організацію, яка поставляє, надає послугу теплопостачання, складається комісія, яка фіксує такі показники, відповідно здійснюється перерахунок плати, не субсидії, а плати за послугу, ту чи іншу послугу, яка не дається, надається неякісно або не в повному, обсязі. Да. Ну, але органи соцзахисту населення до цього не мають. Вадиме Дмитровичу, на завершення у нас залишається буквально 2 хвилини. Ще один міф. Актуальне питання для нашої території. Кажуть, що сім'я, яка має власності земельний пай, не може претендувати на субсидію. Чи так це? Ні, це не так. Звичайно, наявність одного, двох, трьох паїв ніякому разі не впливає, я хочу ще раз підкреслити, на право на призначення субсидії. Але дохід ми враховуємо. Угу. Ми враховуємо дохід від земельної ділянки, яка знаходиться в оренді, і, відповідно, за яку сплачується орендна плата. Тобто такий дохід, за даними Державної фіскальної служби України, кожному, хто має у власності земельний пай, враховується до його доходу за 2015 рік. Тобто дохід ми мусимо врахувати, оскільки... А сама наявність, вона не впливає на... Що ж, на сьогодні наш час вичерпаний. Дякую вам за участь в програмі, дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Завтра в цій студії ми говоримо про рівень зарплат і як вплине на стан нашого життя задекларована підвищена мінімальна зарплата. Чекайте завтрашнього ефіру, а на сьогодні все.